Розколу у батьківщині. З партії пішли майже всі ключові політики. Серед них Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов, Арсен Аваков. Повідомляє останній на своїй сторінці у Фейсбук. Причина – розбіжності при формуванні списку партії та поглядів на її роль у політичному процесі. За словами Авакова, у рамках обговорення пропонувалося об'єднати всі демократичні політсили на основі партії «Батьківщина», список якої на виборах мав очолити Арсеній Яценюк. А лідером партії залишалася б Юлія Тимошенко. Однак така пропозиція призвела до гострої дискусії, що й змусило політиків піти з партії. Нагадаю, нещодавно з «Батьківщини» виключили Геннадія Москаля.